уваги, вистава «Весілля Чернеччини». Запай, бур'ян! Людоньки добрі! Та його скільки не запай, він це росте і росте, росте і росте. І я це подумав і вирішив. Та хай собі росте! А я взяв з собою недоторканий запас. Ну, правда, він уже трошки торканий, та нічого, з мене вистачить. А зима прийде. Сніг випаде і весь бур'ян прикриє. Ви ж тільки не продайте мої, де я є. Що? Та ти вже хтось іде? Що шумить, не співує? Треба ховати. Без вас нікуди. Олег, дивись, яка погода. Ми в дволах залишились. Невже не хочеш погуляти? Хочу, але не з тобою. А яким це вітром підмінили мою Олегу? Яким? Північним. Зрадив. Ти учора розмовляв з якоюсь дівчиною. Та це сестра моя була. А я лише тебе кохаю. І я тебе кохаю, Микола. Ой. А що ж буде з нашими батьками? Що ж вони скажуть? Вони ж сваряться із самого нашого народження. А якщо ж не дадуть згоди нам побратися? Та то мами наші, а мій тато і твій тато там, на березі річки, я сам бачив, дружили. Чарки княщали, гірочком закусували, а потім ще пісні співали. А мами наші не почули. Дійсно. Я так тебе кохаю, Микола. Дякую, Оленко. Ой, Оленко, мами наші йдуть, тікаємо. Тікаємо. Люди добрі, ходіть городами. А чого думаєте саме городами? Та щоб не бачити свою сусідку, кляту Палашку. Кумосю, бо я казав мій благовірний, що сваритися не можна. А як же з нею не сваритися, коли вона ходить по селу і всіляку гидоту про мене розповідає? Каже, що я і носата, і губата, і горбата, і крива, та ще й каже, що я відьма. Будто би я глянула на її корову, і в корови враз молоко скисло. Людоньки! Та ви подивіться в оці очі, хіба може від них молоко з того скиснути? Та ще головне ходить по селу, всіляку гидоту розносить і відходить, от зараза! Я вам розкажу. Вийшла я на тій неділі на город картоплю копати. Вона як вийшла, як почала, та щоб тебе картопля погнила, та щоб тебе буряки не вродили. Ой, що тільки не говорила. І ще я вам скажу. Ви бачили оті очі? Вона як на мою корову гляне, молоко враз скисне. І ще я вам її очі, чоловіки, як гляну, раз мліють. Комасю, привіт! А що тебе, Комасю,
хотіла вам сказати. Гарну доньку маєте, ну та вся матір. Та вона, звісно, може і матір, та як сяде в мене в березі, та як почне, та хоча б співала, а то регоче, як та коняка. А чого ж їй не реготати, коли ваш синочок Колінька скаче біля неї, як та мавпа? Мій Колінька? Та у мене такий синочок, всі дівчата з громади за ним бігають. А за моєю Оленкою всі городські хлопці крутяться. І взагалі, я хотіла вам сказати, що ви в мене вкрали сотку. Яку ще сотку? Оту, що вас буряки ростуть, а в мене росли огірки. Огірки? Огірки. Огірки. Взялась. Ти мої бороди не щипай. Хіба кашу з твоєї бороди облизував?
вирішувати. Сядь, розказуй, що надумав? А надумав я, Палашко, давай зашлемо сватів до Оксани. Нехай невісткою нам буде. Гарна дівчина, моторна. Очі, як зірочки сяють. Брови, як шнурочки. А губи, як квіточки. А йде то, як пава. Аж стежина перед її ногами стелиться. Що вже я і то на неї задивляюсь? Так, так, так. Гарна, кажеш. Ти задивляєте своїми скляними очима через день похмілля, а вона така, як та жаба, байката, витрішкувата, сама кривобока. А ну сядь, розказуй, на чисту воду мені все, когось близько надумав. Ну, не хочеш Оксану, то сватай мовою. Дівчина, ой же гарна, струнка, як тополя, гнучка, як верба, білошкіра, як та берізка. А що вже тиха, як те ягнятко. Так, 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 тиха, кажеш. А ти знаєш, що вона як йде, то так дихає, та так тим носом свистить, наче паровоз їде. То ж кого бом взяти? Думай, думай, сам своєю головою хвалився. Палаш, та ж за те Ольга, тиха, як ягнятко. Та тиха, то вона тиха. Ну нашому Колюні не підійде. Йому треба таку, щоб взяла руки в боки, тупнула ногою, де треба, підкрикнула. Іначе з нашим Миколою діла не піде. О, є! Марина є! На тому кінці села живе. Теж гарна дівчина. Ну то вже ж така криклива. А як брикне, то й перевернешся. Як Степана кобила. Сватаю Марину. О, ні! О, вже ні! Тільки не Марину! Марина як вийде на село, та її язик як мельниця мелиться. Весь куток гримить. І до нас чутно. Та я з нею глуха стану. Ні, Марина нам не підходить. А трясся твоєму матері, і ця їй не підходить. Ну, як не хочеш Марини, то сватаєм Катерину. Катерина мовчазна, мовчить, не тріщить. І знай все, роботу робить, мовчить і роботу робить. Та може вона й працьовита, так вона сухоребра. Вона як ходить, так і брязкає кістками. Та в неї кожна кісточка брязти. Сядь! Не підходить вона нам. Ой, жінка, ну ніяка тобі невістка не підходить. Не хочеш худу? То сватаєм Наталку. Наталка кругла, як та копиця. Буде славна молодиця. Голова, як гарбуз. Щоки, як помідори. А губи, як ковбаси. Що ти теж на святу Пашку приклала? Ну а як іде по селі, то аж землі одвихтить. Та зараз буде вся палиця по тобі брехтіти! Ти знаєш, що таку молодицю поки обійдеш, можна бублика з'їсти, а на її спині сінки із жита змолотити. Сядь! Ну й так каже тобі не входить. Добре, згадав жінку. У нашої сусідки Параски теж донька є, Олена. Гарна дівчина, працьовита. Свять, свять, свять. І знову щось не так. Так чи не так? А ти знаєш, що то відьмарське кордло. Воно як гляне на моє молоко. Воно враз в глечика скисти. А ти знаєш, що якщо мати відьма, то
соромно перед Богом. Нам не видно дівку набалакувати. Ну, коли не хочеш сватати сільських дівчат, то сватай з Михайленкою. Там теж гарні дівчата є. Гарні то гарні, а ти знаєш, що вони як ті змії. Так і зничать, так і зничать. Добре, добре. А ось ще скільки дівчат в залі є. Так, є. А ти знаєш, що вони тобі подібні? Від крамниці до пивниці. Отже, бісова жінка, і цій не вгодили. То вже з цих вибирай, щоб чернечені жили. Вони гарні і красиві, і працьовиті. Знаю я їх, знаю. Як поїдуть вовтирку до мене, поки всі плітки не позабирають, додому не повернуться. А про роботу так взагалі забути варто. Не підходять вони мені. Тьфу на тебе, жінко. Та вже звідки сватать, я тобі не знаю. Ти вже бо сама скажи, чого ти хочеш, яку ти хочеш невістку. А така як і я. Змогла б в роботі справитися, і слухняна, і сором'язлива. Та за мною, хлопці, та вона не ходила. І тебе приперло на моє нещастя. Що ти кажеш, жінко? Та хлопці тебе десятою дорогою минали. Ах, чорта твоя піднебелька, проклята твоя сучірка. Чи давно ти в палиці не пробував? Все. Хватить, не Тарас, я більше не буду, не сварися. Ще більше буде. Не може нам сваритися. Давай поміримося. Давай поміримося. Дівчата, але чули, що Микола з Оленкою женяться. Та неправда це. Я такого не чула. Та ну що ви, вони ж весь час сваряться. Та годі вам сваритися, давайте краще веселитися. Давай. Нашу другу сыну и забрали тесте коло белый куроты.
Там поразки чи палатки, я вже не помню. Прости мене, Палашко. Та що ж прости? Серце не на місці. Там злякалася. От прийде мій Іван, я йому все розповім. Гаразд. А брашка в тебе єсть? Єсть, та не при вашу честь. Ой, погано мені, Параска. Ой, погано. Ой, тебе як послухати? Погано мені, погано. Ти подивись, як йому погано. Може, ти вище пожаліти? Га? От як прийде твоя дружина, я їй все розповім. Як ти швидя, там попрошайничав. Нема моєї рідненької, нема. А де ж вона поділася? А я їй кажу, давай швидку визови. Не захотіла. Дивлюсь, сіріть почала. Дивлюсь, пітніть почала. Я й побіг. Куди побіг? Швидку викликати. Приїхав лікар, забрали, а потім виходить до мене лікар і каже: «Дідусю, померла твоя бабушка». Ой, горе то яке! А вчора ж картошку копав. Каже мені, погано щось мені, серце болить. Мабуть, самі копайте. Випий, Степане, випий! Ой, не любила вона цього. Ось не любила. Ой, а що з нею було? Інфаркт мікарда. Ось такий рубець. Завтра привезуть. Містов нема. Ви ж поможете по-сусідськи? Та поможемо, а як же? Ну що ще сказати? Любили один одного. А я до неї: «Красюнечка моя», а вона до мене: «Степанюлечка мій», а голос який у неї, а як співала: «Паруся, раз, два, три». Докопало вже, так? Що це у вас тут таке відбувається? А хто його знає? А чого ти, Палашко, йому наливаєш? Так, так, він же тебе поховав. І настилась така зараза. Заставила. А мені ж навіть до клубу вирватись ніколи, та на хлопців задивитись. А мені ніхто й не потрібен, аби тільки свого Миколу побачити. А взагалі мені байдуже. Оленко, я чую, що ти говориш. От і добре, що ти чуєш. Я цілий день про тебе думаю. І я про тебе. Слухай, годі нам ховатись. А що ж буде? Що буде? Весілля буде. А мами наші помиряться, і все буде добре. Я піду за старостану. Я ненадовго, моя кохана. Я чекатиму. Ой, а де ж мої гуси? І знову я за ними не вгледіла. І знову вони будуть у моєї майбутньої свекрухи в городі. Гусь, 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 гусь. Гусь, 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 гусь. Що гусь-гусь? Що гусь-гусь? Знову гуси до хліба зайшли. От дивишся на того Миколу. Знову гусеню гледіла. Ну, мамо. Що?
кинуть. От зараза! Дивись, які хлопці гарні в залі сидять, які хлопці, а ти ні, Микола, які хлопці. Матусю, я люблю Миколу і вийду за нього заміж. Що ніколи цього не буде? Я вже доросла і взагалі я пішла гусей шукати. Люди добрі, що мені з нею робити? О, куме! А що це ти з граблями? Та після дощу куди сідеш? Але мені, куме, не за куди піти. Куди хочу, туди йду. Моє сіно, мої граблі. Коли хочу, тоді й грибу. Оце вірно, куме. Куди хочу, туди йду. Куме, а я бачу, що нам з вами по дорозі. І на що це ти натякаєш? Ну дивіться, діти наші любляться? Ага. Дружини наші сердяться? Ой, сердяться. А ми з вами дружимо. Дружимо. Так давай подружимо. А давай. Чуєш, а може ну його ти сіна? Давай підемо на рибалку на Вовче. А давай, через 20 хвилин зустрічаємось для моєї бесідки. Кольцо бриллиантом. Ти що,
Приколюйся. Натягайте кольцо. Кінотеатр її зводив. Я її минулого тижня на кінокомедію водив. Так вона так плакала. На кінокомедію? Ну, розумієш, я трошки перед фільмом дав. Ну, і в темноті не поняв, з якого боку вона від мене сидить. І поцілувався з якоюсь молодицею. Так вона так плакала, то і пішла від мене. Так, тоді давай так. Заказуєш кран, стаєш в люльку, в костюмі з галстуком, з квітами. Кран тебе підносить на самий верх до вікна, ти таки стукаєш в вікно і кажеш: «Галю! Галиночка! Прости мене, рідненька, дорогенька! Люблю тебе!» А? Кран заказати, ну, щоб до вікна мене підніс. Ну. Слухай, так я в своїй хаті живу, в мене ж один етаж. Це не головне. Головне, щоб вона побачила, на що ти здатний ради неї. А, дорого. Так а як ти з нею збираєшся миритися? Ти ж собі навіть два яйця жарити не можеш. Що ти таке мем? Може я жарити собі два яйця? Сашко, те, що ти на Івана Купала низько пригнув через голову, то не вважається. Все, я знаю. Ну що, остається вип? Так вона не п'є. Та нам з тобою залишається вип. Давай начнемо з того, чого вона тебе обіділася. Понімаєте, я як чоловік порядок кожного дня приносив її додому квіти. Такий, бачите ж, не нравиться. Та ясно. Я б теж на тебе обідився. Ти ж накладовиш і працюєш. Ха. А ти попробуй ночі на кладовищі відрізнити живу квітку від пластмасової. А як ти їх відрізняєш? На смак. Слухай, у мене одна надія на те. Ти должен з нею побалати. Чи вона мене послухає? Та ти ж мій друг чи хто? Та ми ж з тобою уже 10 років як. Як не в більярді, то на рибалки. Як не на рибалки, то в бані. Та ми ж через день п'ємо. Та вона мене в житті не послухає. Послухай, ще як послухає. Ти ж її рідний брат. Що, думаєш, послуха? Проте брата не попре. Давай. На рибалку. О, сидять, батьки, не наче рідня. Та ще й тверезі, чи що? Дівча, а давай ти їх розцілуй. Гарно, що нема ні Параски, ні Палажки. Що ми з вами, боялися? Ні! Як Федеріко Феліні, дайте Оскар оцій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Як Федеріко Феліні, дайте Оскар оцій богині, наче лялька Барбі на вітрині, хоче головну роль картині. Ой, вай, вавіна, очі чорненькі ці, ой, будь моєю, єю ти,
Здравствуйте, мамо і тату! Благословіть нас! А ну да-да, матуся! Щастя мій синочок, мій корінь, мій синочок огірочок, позвати Горецьком! Ви подивіться на неї, га? І я ночей не спала, його кормила, ростила, біля колиськи очей не змикала, а їй заміж! Шуруй додому! Та щоб наша донечка, наша красунечка, Олегочка, вийшла заміж за вашого пройдисвіта, та ніколи цього не буде. Що? Пройдисвіт? Пройдисвіт. А ти свою бачила? А ти на свого подивись. Ти на свою подивись? На свого подивись. Шашка вина.
Галочка, Роман Лахман, Юлія Солдатенко, Дмитро Гопко, Катерина Горенко, Олександр Грищенко.